Це вугільний склад Криворізької теплоелектростанції. Здавалося б, вугілля для роботи енергоблоків тут достатньо. Але якщо подивитися на увесь склад згори, стає зрозуміло, вугілля в дефіциті. Склад завбільшки з 9 футбольних полів міщує майже мільйон тонн вугілля. Однак зараз він заповнений лише на 5% антрацитом. На складі сьогодні 54 тисячі тонн. Це приблизно на 21-22 дні роботи одного енергоблоку. Криворізька теплоелектростанція – одна з найбільших в Україні. Понад 50 років вона працювала на антрацитовому вугіллі, яке везли зі сходу України. Та антрацитові шахти залишилися на непідконтрольній території. Паливо для блоків енергетики спочатку змушені були купувати за кордоном. Імпортне вугілля теж возять з перебоями. Тому від літа і до початку опалювального сезону усі 10 енергоблоків не працюють. Паливо енергетики бережуть для зими. ТЕС встановлено на ноль. Немного тривожно. О будущем, о завтрашньому дні, яке майбутнє енергетики країни. Проте станція дістала шанс на друге життя. У квітні перший блок Криворізької ТЕС почали переобладнувати, аби вона змогла працювати на газовому вугіллі, яке добувають в Україні. Українцям дасть ще більше підвищення енергонезалежності. 300 тонн металу будівельники зварюють, укріплюють конструкцію та наносять захисний шар. Він не дасть розплавитись металу, коли горітиме вугілля. Шкідливих викидів буде менше завдяки цьому обладнанню. Воно теж українського виробництва, а також сучасному електрофільтру, який ДТЕК збудував раніше. Основна труднощ в тому, що ми встановлюємо нове обладнання на вже діючому блоці, де залишилось старе обладнання. І ми не повинні його повредити. У переобладнання енергоблоку потужністю понад 300 мегаватт компанія ДТЕК інвестувала майже 300 мільйонів гривень. Світло і тепло енергоблок почне виробляти вже в жовтні, коли почнеться опалювальний сезон. Потужності одного такого енергоблоку вистачить, аби забезпечити електроенергією більше 200 тисяч сімей. Ці потужності будуть надважливі в опалювальний період. Тоді теплоелектростанціям доведеться включати в роботу більше енергоблоків, ніж зазвичай. Усе через ремонт на атомних станціях. Як мінімум 5 з 15 блоків АЕС до січня не працюватимуть. Тож енергетики на ТЕС готуються до максимального навантаження. Знижена можливість генерації електричної енергії на атомних електростанціях є проблемою для енергосистеми. У зв'язку з тим, що у нас може скластися дефіцит потужності. Єдиними станціями, які можуть збалансувати систему, є теплові електростанції, тому що тільки вони можуть нести базове навантаження. Раніше ДТЕК витратила ще півмільярда гривень на переобладнання 4 енергоблоків Придніпровської ТЕС. Вони вже виробляють електроенергію на вітчизняному газовому вугіллі. Ця ТЕС вже більше не залежить від імпортного антрациту. Наступного року обіцяють перевести на газову марку вугілля іще один блок. Переведення блоків теплових електростанцій з антрациту на вугілля українського видобутку є нашим вкладом в забезпечення енергонезалежності, в стабільне проходження опалювального сезону. Проходження зимового періоду є надзвичайно важливим завданням для компанії ДТЕК. Ми завжди підставляли плече українській енергосистемі у період пікових навантажень. Саме взимку, коли є велика потреба у світлі, у теплі, наші теплові станції працюють на повну потужність. І так багато вугілля, як узимку, тепловики готуються спалювати вже у жовтні, адже блоки атомних станцій ще не запустять. Проте запевняють, що і цього року докладуть максимум зусиль, аби країна була зі світлом і теплом.